Друзі, хочу вас запитати таку річ. А ви пускаєте своїх чотирилапих в будинок? На диван, на ліжко? Ну, або просто в гості до вас, якщо вони можуть гуляти по вулиці. Бо оця мала, як її можна просто не запустити на диван? Таке маленьке моє сонечко, привіт. Вона сьогодні півдня ніжиться, вискочила, погуляла собі і повернулася. Вляглася і півдня відпочиває. Пару годинок точно на сонечку. Що ти, моя блакитноока дівчинка? Та, давай лапку. Ну от як можна їх не любити і не пускати до хати? Такі милашні. Будь здорова, Олибах. Так, красуня. Красунечка така. Таке воно няшне, коли не дере плівку на терасі взагалі.